Усе придбане за зібрані кошти волонтери пакують у авто, щоб доправити на лінію фронту. Це прилади нічного бачення, оптичні приціли та теплі речі бійцям. Це веземо бійцям, які буквально сьогодні з полігону «Широкий лан» уходять в зону АТО. Там є як і наші місцеві херсонці, ми в першу чергу з ними підтримуємо зв'язок, але воно піде на службу не тільки для наших херсонців, але на всі роти, які там. Кошти для купівлі оптичних приладів надав місцевий волонтер Григорій Янченко. Інвалід-візочник упродовж 3 місяців мав на роботу, їздив до місцевого торгового центру, закликав перехожих робити пожертви для допомоги армійцям. Це у госпіталі в Миколаєві. Оце на Красному Чабані. Оце коляска, яка я свою лічну коляску подарив госпіталю хірургічному відділенню. Чоловік розповідає, завжди дуже поважав військових, попри те, що сам ніколи не служив, вступив до спілки ветеранів Афганістану і нині готовий всіляко допомагати українським бійцям. Девіз десантних військ – ніхто, крім нас. Це наша армія, це наша країна, її треба підтримувати, треба допомагати. Надо бороться за Україну. Та ж десятка, п'ятерка для кожного із нас. Да, нам самим зараз нелегко, але для кожного із нас це небольшая сума. А в общем, в цілому, не зря говорять, гуртом і батька бути легше. За 3 місяці Григорій назбирав близько 100 тисяч гривень. Самотужки закупити речі для військових не може, тож звернувся по допомогу до місцевих автомайданівців. Допомогу бійцям пакують разом. У припіднятому настрої. Чому? Тому що я бачу їх, я колись був таким же і представляю себе на їх місці, і я хочу, чим зможу, тим допоможу. Зупинятися на цьому Григорій Янченко не збирається і далі планує збирати кошти та усе необхідне для української армії, аж поки вона не переможе агресора. Яніна Лєбідєва, Сергій Тимчинський, Херсон, 5 канал.